Так, друзі, всім привіт. Сьогодні нарешті більш-менш нормальна погодка. І сьогодні будемо знімати другу частинку огляду пили Einhell. І, в принципі, так як я говорив, порівняємо її з пилою ось такою Дніпро-М. Значить, вони по характеристикам майже однакові. Ланцюг, значить, щоб все було чітко, я зараз новий ланцюг з цієї пилки Oregon поставлю на цю пилку і будемо проводити тест однаково новим ланцюгом. Значить, по ланцюгу 3,8 LP і 1,1 толщина зуба внизу. І характеристики 35 довжина різу і тут, і тут. 52 ланки і тут, і тут. Тобі ж цеп, друзі, однаково. Зараз ми це перевіримо ще раз. Ось. По самій пилі. Значить, в принципі, то, що я, по цій пилі, чому ми не будемо проводити тест на, скажімо так, кількість різів, тому що в характеристиках цієї пили, значить, нагадаю, у нас марка її, де там ця бірочка, зараз, вона аж знизу, друзі, значить, тут у нас 105 дБ, і марка в нас, бачимо, да, модель 22 рік випуска, 15 метрів в секунду ланцюг у нас проходить. Ось. І, значить, пила називається GPLC36x35L. Значить, ось бачимо, так. Намальована схемка. 15, значить, 36 вольт постійний струм, 330 мм різ і 15 метрів за секунду швидкість. Тут у нас 101,4 дБ. Ну, перевіряти, у мене шумометра нема, на жаль. Ось, що тут у нас пише Дніпро по характеристикам. Зараз ми її перевернемо. Ось така у нас пилочка. 35 см від 0 до 19 метрів за секунду. Тобі ж вона має різати швидше за Einhell. Ось ми бачимо, да? Ну і, значить, по акумуляторним батареям. Зараз я, вони в мене в будинку, значить, в теплі. Зараз я їх принесу, зразу замірюємо температуру, щоб ніхто не говорив, що там одної пилки холодніші були, другої тепліші. Ось, зараз я їх принесу, замірюємо на них вольтаж. Замірюємо на них температуру і тоді будемо, значить, проводити тести. Значить, чому не проводимо тести на, на кількість різів заряду акумуляторів? Хоча тут в мене 4 ампера і тут 4 ампера акумулятори, тому що, значить, тут виробник написав у характеристиках брусок 7 на 7 сантиметрів, вона робить на 4-амперних акумуляторах 320 пропилів. На жаль, у мене такої кількості деревини немає. Ось, і ми перевіряти ємність, кількість різів на акумуляторі не будемо. Я просто візьму 3-4 10-сантиметрові колоди, поставлю їх разом. І попробуємо без, ну, яка пилка швидше уходить в захист. В кого потужність двигуна більша, в кого менша. Адже по характеристикам вони позиціонуються як однакові. І люди задають питання, чи Einhell краще Дніпро-М, чи гірше. Ось ми зараз все подивимося і будемо знати. Скажемо так, всіх таких брендів іменитих,
Лінійка, якщо йде 18 вольт, то вона 18 вольт. Не розумію, чому Дніпро зробили лінійку 20-вольтову акумуляторів, так? То, значить, в них ця пила має бути 40 вольт, а не 36. Ну, зараз ми подивимося по акумуляторам, будемо все бачити і потім підемо тестувати самі пили. Поїхали. І так, друзі, по самим акумуляторним батареям, значить, такі легкі порівняння, скажімо так. Значить, Дніпро-М 20-вольтова лінійка, 4 ампера, літіонний, BP240, значить, 72 вата потужність. І, значить, в принципі, по розмірам з енхелівським акумулятором, видно, що тут, мабуть, не буду його розбирати, елементи стоять, як вони там, 21, ну, не 18650. Отут, мабуть, 18650. Значить, пошукав я по характеристикам на сайті, нема там прописано. Ось, і будемо, ось, Einhell пила, працює на акумуляторах 18,4 ампера, PowerX Charge. Значить, по характеристикам тут у нас 72 вата, тут 70, то теж 72 вата, 4 ампера, 18 вольт. Тому я і кажу, що ж не зрозуміло, чому Дніпро-М так рішив собі 20 вольт приписати. Значить, друзі, дивіться, значить, акумуляторні батареї в мене стояли в будинку, зараз ми перевіримо їх температуру. Ну, там аж прям в теплі. Значить, температура в них майже однакова. Бачимо, да? 17 градусів. Ну, 15,7, 15,5. Майже однакова температура. В гаражі зараз прохолодно і вони вже охолоджуються. Значить, хочу ще наголосити. Не знаю чому, ну, в принципі, Дніпро-М в себе на сайті в описі батарей пишеш, так, що тут є захист від перегріву, від перегрузки, від перезаряду і так далі, але тут чомусь не прописаний захист від переохолодження. Ось. І в мене в гаражі, коли вони стоять, в принципі, мінусових температур немає. І написано, робоча температура батареї від плюс 5 там, до плюс 40. Ось. Ці батареї, ну, навіть на морозі, коли вони там постоять на вулиці, показує повний заряд і немає ніякої індикації, що вони охолоджені, ці батареї. Ось. Ці ж батареї, коли постоять на холоді, значить, коли ми нажимаємо індикацію, вона не просто світиться, а блимає. Воно показує, що заряджено, але показує, блимає, значить, низька температура батареї. Її тоді необхідно там потримати в теплі, і тоді можна, в принципі, працювати. Так, так для відомо. В Einhell в батареях є захист від переохолодження. Зараз заміряємо струм, ой, вибачте, напругу на батареях, що воно нам покаже. Ось, так, плюс-мінус. Значить, тут 20,8 вольт, це в нас повністю заряджена батарея. Ця 20,6. Значить, Дніпро-М. Друзі, дивіться. Це
в принципі, цим батареям, ну, півроку. Та й цим півроку я їх з косою купляв. 15 і 3 вольта. Де тут 20 вольт? Зараз ще раз попробую їх поставити на зарядку і подивлюсь, що мені покаже зарядна станція з цими батареями. Так, друзі, ще одна попитка. Постояли вони, ну, 10 хвилин. Зарядний пристрій покажено заряджені, показує. Перевіряємо ще раз. 28. Двадцять і шість. 15 і 4. Ну, не знаю, друзі. Ці акумулятори в мене багато не працювали. Пилка в мене чуть більше півроку. Я, в принципі, їх експлуатував правильно. Ну, я вже бачу по вольтажу, що, в принципі, хто буде тут, в принципі, переможцем. Ось. Але, ну, в кого є нові отакі акумулятори, напишіть, поміряйте, скільки на них вольтаж. Ну що ж, друзі, ідемо попробуємо різати. Говорити, говорити, а треба діяти. І так, друзі, ось що я підготував нам на експеримент. Ось такі три колоди складені. Значить, тут у нас 32 сантиметра. Максимально, ну тут теж 32 виходить. Ось так то більше. От товщина пропилу у нас тут буде наверху 32 сантиметра. Ось. І по одному різу робимо кожною пилою. Ось наші два конкурсанта. Тут ми зараз знімемо ланцюг, поставимо новий з Енхеля. Тут у нас новий ланцюжок стоїть з комплекта. Ось він. Орегоновський ланцюжок. Ось так. Значить, натяжка, в принципі, нормальна. Пробуємо. Так треба буде тримати телефон. Акуратно. Так. Нагадую, що написано. Зараз почуєте, в принципі, в Енхеля більше децибел, ніж в Дніпро М. Дивимося. Наріз. Пішла в захист. 32 сантиметра пропил. В захист. Ну, в принципі,
Енхель у нас, друзі, два рази. Ось наш пропил. Тут 32 сантиметра. Ну і ця акація, в принципі, скажімо так. Ну і не суха, бо трохи дощі йшли. Енхель, значить, два рази пішла в захист. Ось тут пробуємо Дніпро М. Зараз знімемо ланцюжок. Значить, показую на одному, акумі не працює. Дніпро М. На одному акумі теж не працює. Замінюємо ланцюжки зараз і попробуємо. Коли замінюємо ланцюг, знімаємо акумуляторні батареї, техніка безпеки. Значить, ось що я в першій частині говорив, що у нас в Енхелі, болти кріплення двигуна з цієї сторони. Ми їх завжди можемо проконтролювати. Тут у нас болти кріплення зсередини. Ось. І проконтролювати їх у нас не вийде. І є огляди в інтернеті, де вони відкручувались, двигун ставав на бік і закусував ланцюг. Значить, друзі, новесенький ланцюжок став на дніпровську пилочку. Ось так, як і пишуть характеристики. Поставив би я з шиною, але тут в Енхеля спеціальне таке кріплення. Тут Дніпра своє. І фіксуємо. Попробуємо різ. Значить, перевіряємо правильність установки. Показано, куди має ставитись і обертатись ланцюг. І пробуємо провернути ланцюг. Ось. Все, ланцюг йде. Натяг. Ще чуть-чуть підтягну і пробуємо на різ на 32 сантиметрах. Нам його встановити тут краще. Якось отак. Не розжився я ще, друзі, кріпленнями. Ну, пробуємо Дніпро. Ланцюг новий Орегон. Захист. Значить, чути, що ланцюг йде швидше набагато. Другий захист. Ну, я зразу бачу по заряду акумуляторів, хто в нас буде переможцем, але все-таки попробуємо дорізати, друзі. Не давлю зовсім, просто пила під своєю вагою. Друзі, подужали. В принципі, ну, 32 сантиметра акація
доволі таки серйозний аргумент. І в принципі, друзі, скажу так, що дійсно, бачите, тут з акумуляторами трохи менший був заряд. Дійсно, ці дві пили, вони, в принципі, справляються своїми задачами, так сказати, що іменно зараз краще по... Та й ємність акумулятору немає смисла перевіряти, бо ви самі бачили, який заряд в цих, який в цих. Ось. Але, тут у нас, результат на лице, скажімо так. Сказати конкретно по роботі, що краще, Дніпро чи Айнхель, не можу. Це тільки з коробки, звісно, ця вже попрацювала. Ви самі все бачили. І, робіть собі, скажімо так, висновки. Кому що цікаво, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ось, і, скажімо так, обслуговуйте свій інструмент, користуйтесь бережно. А я попробую зараз ще один зробити різ, і потім подивлюсь, там далі докладу кусочок. Після цих двох пропилів ємність, по вольтажу, скільки ті акумулятори мають, скільки ці. Дніпровська пилочка пішла в кураж, розігрілась. Бачимо, другий пропил вже більш-менш. Я вже викупив, що треба робити. Друзі, коли ми чуємо, що вона починає вже зараз буде здихати, треба чуть-чуть піднімати її, щоб не давати їй, не нагружати двигун. Ще один пропил робимо, третій. І будемо... і два Енхелюм, йдемо міряти акумуляторчики. Друзі, чудово, я скажу чудово, справляється пилочка, не будемо вбивати, в принципі, я ж кажу, по акумулятору, по заряду видно, що вона може вже, де 15 вольт, де 20, самі бачите. Перекидаю ланцюг, ще два пропильчика зроблю на Айнхелі і поміряємо вольтажик. З новим ланцюжком, скажу, ще ідеально ріжить. Так, що ж, друзі, та сама наша колода Айнхель, з коробки, Дніпро ми вже прогріли. Бачимо, так, спочатку йшла у нас в захист, тут у нас вже почала вона працювати добре. Ще попробуємо ще раз, що в нас каже Айнхель по різу.
І ще один ріс робимо. Так, зразу я скажу, дається в знаки швидкість руху цепу. Там чувствується, що пиляє швидше. Можете собі засікти навіть на моніторі. Захист. Ну, бачимо, раз хотіло закусити, ось пішла вона в захист, ланцюг нагрівся також. Ось, ну, значить, з даного експерименту, з даного різу, що ми побачили, ну, я для себе зробив висновки, які дійсно ці дві пили між собою конкурентно спроможні. Єдине, що, ну, я би сказав, чим могли би позмагатись ці два бренда, то це, напевно, акумуляторними батареями. Щось в мене до цих дніпровських питання постає. Я то, звісно, їх нових не перевіряв, скільки в них вольтаж був. Але, ну, бачимо. Пили, справились, в принципі. 32 сантиметри, в них заявлено там 30, що вони пропилюють. І все, ніби добре. Ще підемо поміряємо вольтажик. І так, друзі, значить, подивимося. Три пропила, повний заряд тут. Повний заряд тут. В принципі, вони можуть... Безщіткові двигуни, значить, я вже переконався, вони можуть працювати. А тут дві поділки. Безщіткові двигуни, вони можуть працювати дуже довго. І так на витривалість перевіряти батареї, це звісно... Так, 19,2 бачимо, так? 19,4. Що тут? Щось странне. 14,4. Якісь странні, ну, показники. Ну, але бачимо, да, індикатор нам показує повний заряд. Можливо, тут, я не знаю, можливо, просто цей індикатор некоректно працює. Ну, я кажу, що питання в мене більше, ну, з мого досвіду, більше до акумуляторних батарей Дніпро, ніж до інструменту, ну, акумуляторного інструменту. Багато є нарікань там в інтернеті і так далі. В принципі, по живучості, ну, таке, значить. Там щось зараз всі розказують, що сервіс, їхні щось там гроші вже вимагає. Чув я, да, такі історії, що приносиш, вони кажуть там, від 7 днів хочете швидше, давайте гроші. Ну, це незрозуміло, якщо, ну, скажімо так, політика. Якщо вони за гроші можуть зробити, то чого вони зразу не зроблять? Але так, то, в принципі, от, ви побачили, да, в принципі, дві оці пили, вони, в принципі, конкурентно спроможні одна між собою. І зроблені вони, ну, що навіть ланцюг підходить.
так по самим таким враженням не скажу, щоб якась з них виділялась по ергономіці краще. Мені здається, що Einhell вона більш така збалансована, бо коли навішуєш сюди дві акумуляторні батареї, вона якось не переважує ні вперед, ні назад. Що ще? Ну, в принципі, кому що цікаво, там питання мені задавали, чому я продаю, я в попередньому відео сказав, що я продаю дніпровську пилочку. Тому що, ну, з об'єктивних, суб'єктивних причин я не рекламую нічого, але акумуляторну лінійку я собі давно вже закупив Einhell. І коса у мене там є, і шурупокрут, і шліфмашинка. І думаю далі збирати інструмент. Чому? Ну, скажімо так, більше в них там виборів, навіть не знаю, там 100 штук, може навіть 200 по акумуляторній лінії тільки. З Дніпром набагато, ну, інша ситуація, тому я, в принципі, вирішив собі збирати Einhell. І так як в мене з дніпровських інструментів акумуляторних тільки ця пилочка, тому хочу її ось продати. І, в принципі, по ціні нова ця і нова ця, вони то теж мало відрізняються. Так що, ось так. Пишіть, кому, в кого які питання є. Я вже, в принципі, її виставив на продажу, там вже мені пишуть люди. Ось. Ну, таке. Значить, хотіли перевірити, ось перевірили. В принципі, ну, я і не сумнівався, але очікував трохи інших результатів. Скажімо так, на жаль, чомусь Дніпро не пише, скільки вона рідів може зробити. Ну, пише тут 320 7 на 7 320 рідів. І я, в принципі, кажу, що перевіряти не буду, бо в мене не так багато вже є деревини. Все, друзі, до зустрічі. Пишіть коментарі. Ще раз кажу, що підписуйтесь на канал, кому цікаво, що відпишу. Відповім на запитання. До зустрічі.